119-й день героїчного спротиву України в повномасштабній війні проти Росії. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів», «АСІТІВІ» та «Вікон СТБ». Вітаю. Починаємо новин із Миколаєва. Окупанти завдали по місту чергового удару. Випустили 7 ракет. Про це повідомив голова обласної адміністрації Віталій Кім. Інформації про загиблих та поранених наразі немає. Ворожий вогонь не вщухає і на Миколаївщині. За минулу добу внаслідок обстрілів одна людина загинула, ще 18 зазнали поранень. Від атак окупантів потерпали Миколаїв, Очаків та ще декілька селищ. Зокрема, ворог застосував касетні снаряди. Пошкоджені житлові будинки, підприємства та дитячий садок. Троє поранених та троє загиблих маємо лише за цю ніч і ранок на Харківщині. Про це повідомляє голова місцевої ОВА Олег Синігубов. Минулу добу харків'яни назвали чорною. В області за 21 червня 15 загиблих і 16 поранених. Росіяни обстріляли місто Чугуєв. В Харкові ж били ураганами по житлових будинках. Від влучання горіли і склади. Вогонь розповсюдився на 3000 квадратних метрів. Гатили також по низці громад області. Серед них Дергачівська. Там загинула 8-річна дівчинка, яка гралася на подвір'ї, коли почався обстріл. Її маму важко поранено. Кожна така смерть дитини чи дорослої людини додає ще більшої мотивації нашим військовим гнати ворога за межі міста Харкова, за межі Харківської області. Наразі вони свої позиції тримають. А Сумщину вчора атакували з дронів «Камікадзе». Про це повідомив голова ОВА Дмитро Живицький. Це трапилося в Краснопільській громаді. Там лише завчора було 42 прильоти. На фото видно наслідки ворожих обстрілів. Шестеро людей поранені, двоє з них у важкому стані. Кілька громад Сумщини росіяни вже встигли обстріляти і сьогодні вранці. Хаотичні обстріли, які відбуваються вздовж цього кордону, починаючи майже від кордону з Чернігівською областю, закінчуючи кордоном з Харківською областю. Тим часом на Донеччині від рук росіян загинула одна цивільна людина. 19 поранені, зокрема внаслідок обстрілу Часового Яру, зазнали поранень 6 дітей. Росіяни вдарили по пляжу озера. За попередньою інформацією, били касетними снарядами. Під ворожий вогонь цієї ночі потрапили і околиці Слов'янська. Один поранений. Маючи занедбані школи у себе на батьківщині, окупанти намагаються перетворити на руїну й українські. Напередодні росіяни вгатили великим калібром по навчальному закладу у селищі Юліївка, що усього за кількадесят кілометрів від Запоріжжя. Снаряд впав біля самісінької будівлі, геть розваливши кілька класних кімнат. Посадовці нині мають сумніви щодо ймовірності відновлення споруди. Та місцеві мешканці не втрачають надії і зичать загарбникам відчути усю цю скруту на собі. Кобзар зі вцілілої стіни шкільного класу споглядає, на що перетворив затишну сільську школу вибуховою хвилею та ось цими скалками лише один снаряд. Дружньої нам країни, яка розповідає, що вона не веде війну у нашій країні. Це пані Вікторія, яка лише рік очолює цю школу селища Юлівка, що під Запоріжжям. Тепер вже геть понівечену. Педагогиня каже, тоді як напередодні увечері окупанти вгатили сюди великокаліберним снарядом, люди, вгледівши руїну, не стримували сліз. Люди плачуть, діти плачуть. Тобто це жах для маленького села Юлівка. Дуже боляче втрачати те, що зберігалося роками. Село маленьке, тому для них школа – це було такий осередок, який вони зберігали. Олег із товаришами прийшов до школи, аби урятувати, бодай, якийсь інвентар. Каже, у їхній Юліївці лишилася десь сотня люду – половина з довоєнної кількості. Бо ворог криє усе навкруги. Ну, чи не спіш, а слушаєш. От виходу к виходу. Вчора я два вдома, тільки кришу помотав, а так до цього ще є. Везде одна і та ж проблема. Волна, осколки. Тож багато хто з тутешніх на нервах. За 40 минут зміг 10 прильотів. Ви представляєте, що це таке? І в мене дом стоїть 20 метрів від того прильота. Іншим снарядом окупанти понівечили сусідній корпус молодшої школи та знищили автівку. Голова громади каже, в ОТГ вже сотні побитих російськими снарядами будинків та машин. Ті, які зруйновані, приблизно 30-40 вже будинків у нас на території нашої громади. А такі, що пошкоджені, незначні пошкодження, але вони є. Таких приблизно около 100 будинків буде. Посадовці сумніваються, що цю сільську школу вдасться поламати.
полагодити надто великі руйнування. Але ще чекають на висновки експертів-будівельників. Але мешканці готові відновлювати власними руками. А ще місцеві зичать окупантам відчути усе це на собі. Мовляв, може, тоді вони утямлять, що коять. Поки їхню сім'ю не затронуть, не затронуть їхній дом, їхню територію, до них це не дійде. Коли залишаться голі боси, може бути, що-то поймуть. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», марафон «Єдині новини». Росіяни наближаються до Лисичанська. Місто обстрілюють ворожою авіацією, паралельно закріплюючись у населених пунктах неподалік, заявив зранку голова військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай. Сам Лисичанськ російські війська обстрілюють також із артилерії і танків. Щонайменше троє цивільних та декілька поліцейських поранено. Минулої доби росіяни зайшли у Тошківку. Це дозволило їм посилити вогневий вплив на інші населені пункти. Відтак, у Гірському, Золотому та Новоіванівці завчора внаслідок ворожих обстрілів зруйновано майже три десятки будинків. Тривають вуличні бої у Сєвєродонецьку. Противник знову відкрив вогонь по вже зруйнованих мостах, що ведуть до Лисичанська і двічі по заводу «Азот». Однак наші захисники дають там гідну відсіч росіянам. І навіть під щільним вогнем встигають брати полонених. Останні, у свою чергу, як вже повелося, були з награбованим. У них знайшли чайник, вентилятор, мультиварку та пляшку горілки. У Росії справи щодо поширення так званих фейків про російську армію набирають обертів. У Москві судять муніципального депутата Олексія Горінова за антивоєнні висловлювання. Йому загрожує до 10 років за ґратами. Судове засідання оголосили частково закритим. На думку представників прокуратури, глядачі та журналісти, які приходять до зали засідань, можуть чинити психологічний тиск на свідків. До суду депутат прийшов із саморобним плакатом «Я проти війни». У березні Горінов запропонував розпочати засідання Ради депутатів з хвилини мовчання та не проводити у Красносільському районі Москви свята, доки триває війна в Україні. Кримінальну справу на депутата порушили за кілька тижнів з подачі телеведучої і актриси Марії Шукшиної та депутатів Держдуми. Останні два місяці Горінов сидів у СІЗО. Був свідетель, який побачив в інтернеті дану відеозапись. Очень она его расстроила, он испытал большие моральные и нравственные страдания по поводу этой видеозаписи и написал заявление в Следственный комитет. Это не суд, а судилище. Начнем с того, что человека судят за высказывание своего оценочного мнения во время дебатов муниципальных депутатов. Это вообще что-то нонсенс полный, да? Це і протирічить і законам, і Конституції. Після заборони на транзит через Литву російських товарів до Калінінградської області в Росії заговорили про пряму конфронтацію з Вільнюсом. Застосовуючи слова «блокада» та «війна», гнівну реакцію Кремля прокоментували у Вашингтоні, заявивши, що не залишать Литву як члена НАТО беззахисною. Загострення у відносинах Росії із Литвою почалося після того, як литовська залізниця повідомила про припинення транзиту з Росії до Калінінградської області низки товарів, які підпадають під санкції Євросоюзу. Докладніше про конфлікт розкаже Олександр Мужичук. США привітали безпрецедентні економічні заходи в житті Литвою, яка заборонила транзит через свою країну, російських товарів, які потрапили під санкції ЄС. В Держдепартаменті зобов'язалися захистити Литву на тлі погроз з боку Кремля. Ми підтримуємо зобов'язання перед Альянсом, зокрема щодо 5-ї статті, яка є основою НАТО. Ми підтримуємо наших союзників по НАТО, ЄС та Литву. Як відомо, дістатися до Калінінградської області з Росії суходолом можна тільки через Литву, яка є членом ЄС. І з 17 червня, коли там набули чинності обмежувальні заходи Євросоюзу, що стосуються імпорту у ЄС російської сталі та чорних металів, зокрема заборона їхнього перевезення територією європейських держав, Литва обмежила транзит своєю країною. Пояснення прості: Вільнюс виконує санкційні вимоги Брюсселя. Яке Калінінграду блокада не вікста. Блокади Калінінграда немає. Продовжується перевезення всіх інших вантажів, що не підпадають під санкції, а також транзит пасажирів відповідно до спеціальної угоди між Євросоюзом, Росією та Литвою. Проте Кремль вже готується до запровадження обмежень у відповідь на транзит литовських товарів. Там вважають, що була порушена угода про партнерство та співробітництво між Росією та Євросоюзом від 94-го року, яка в реаліях російської агресії втратила будь-який сенс. Москва забула про статтю 99 цієї угоди, яка дозволяє сторонам вживати заходів, які вони вважають за необхідне для захисту інтересів своєї безпеки.
На подобные враждебные действия Россия, безусловно, отреагирует. Соответствующие меры прорабатываются в межведомственном формате и будут приняты в ближайшее время. Их последствия окажут серьезное негативное влияние на население Литвы. Я закликаю російську сторону зберігати холоднокровність, не загострювати ситуацію ані словами, ані вчинками. Литва запровадила санкції проти Росії через 3 місяці після затвердження 4-го пакету обмежень ЄС у березні. У Кремлі знали про ці наміри, однак, вочевидь, збиралися перевозити заборонені товари територією Євросоюзу в обхід санкцій. У той час, як Вільнюс консультувався з юристами Єврокомісії, Москва не здійснила жодної спроби обговорити транзитні проблеми. Є спроба драматизувати ситуацію. Якщо поглянути на загальні обсяги транзиту через Литву, то там буде менше половини санкційних товарів, коли санкції набудуть чинності повністю. Це означає, що ніякої блокади немає. Транзит відбувається, люди переміщуються, і це буде відбуватися, допоки Єврокомісія не вирішить інакше. Але поки я не бачу жодних ознак цього. Заборона транзиту з Росії торкнеться і автоперевезень. Таким чином, у Москви залишається можливість доставки товарів до Калінінградської області лише морем. Територією Литви наразі не можна провозити метали, будівельні матеріали, автомобілі, алкоголь, тютюн, добрива, хімікати, фарби, ювелірні вироби, меблі. А до кінця року додасться бензин та дизпаливо. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Айфони та брендовий одяг – такі товари везли під виглядом гуманітарної допомоги на Львівщину. Попередня вартість контрабанди сягає 70 мільйонів гривень. На кордоні з Польщею під час перевірки фури, яка доправляла нібито гуманітарку, правоохоронці виявили майже 1000 коробок з товарами за підробними документами. Це і комп'ютерна техніка, і мобільні телефони, а також брендований жіночий одяг. Генпрокуратура вже повідомила про арешт та початок судових експертиз у кримінальній справі. Водночас в Україні є і регіони, де наживаються на реальній гуманітарці. Львівщина та Київ – лідери за кількістю шахраїв, що розкрадають гумдопомогу, повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За словами урядовця, найчастіше зловмисники привласнюють авто, куплені нібито для армії, пальне, ліки, бронежилети та їжу. А ще створюють фейкові ресурси для збору коштів. Зокрема, у злочинній діяльності брали участь і російські хакери, зазначив міністр. Другий за тиждень ворожий літак розбився у Росії. Цього разу штурмовик впав у Ростовській області. Пілот загинув. Чому це сталося, версії у ворожих ЗМІ різняться. Спершу падіння Су-25 назвали аварією. Мовляв, зачепив опору лінії електропередач. Потім заявили, у катастрофі винна технічна несправність. Через цю ж причину, за заявами російських ЗМІ, 5 днів тому впав такий самий літак і у Білгородській області. За даними проєкту Aviation Safety Network, що відстежує авіакатастрофи, усього від початку вторгнення РФ втратила вже 11 штурмовиків Су-25. Які активно використовує у війні проти України. Привид Києва став скульптурою. У столиці представили арт-об'єкт, присвячений збірному образу героїв повітряної оборони столиці. Бронзову міні-скульптуру за підтримки меценатів створила мисткиня з Хмельницького. Її привида Києва можна побачити на столичній вулиці Богдана Хмельницького. Ця скульптура, як і інші, має власну прикмету, її треба торкнутися, аби наблизити перемогу. Прототипом зовнішності героя став збірний образ бійців 40-ї бригади тактичної авіації, які боронять небо над столицею та Київською областю. Ідея такої роботи з'явилася ще у перші дні російського вторгнення, розповідає керівниця проєкту. Людям надавало таку силу і таку, власне, такий захист, присутність цього київського привида, привида Києва, що це настільки надихало, що я зрозуміла, що цей символ має бути. Я подумала, що це не дуже доречно робити урочисте відкриття. Нам з командою здалося, що встановити скульптурку київського привида, привида Києва, і запросити людей шукати його, терти його, і щоб він виконував нам бажання, це більш доречно. Ця маленька яцька так, ух ти, класно. А доросла знає, що ми зараз переживаємо, і знає, яке значення має ця скульптура.